Поздравляю! С покупкой! С якою? С покупкой! И ну что, уже еще один жирок на встречу семье. Ну класс! Что, конечно, блин, можно было купить за 400, но мы не экономили. Купили за 1200. 800 злотих скидки. Тиран казав, що будеш купляти дорого. Купив. Ну клас. День добрий. День добрий. О, здрасте. А як я була на веселу, то так би вже їдли на другим, а тут і танчили. То так робите, так? Чи залежить? А ну, у нас буде десь 20. Ну то ні, то тут. Тут, так? Угу. Ну добре. Я тобі вам тобі то послухаю. Окей. А там ще... Ой, тут так пахне. Тут такий запах. Пахне так вкусно, так? Да? Гарно. Приїхали ресторан замовити. Все нам сподобалось. Дуже швидко все вирішили, все. Ага. Блін, прикольно тут даже приїхати було до Ельки, да? Та да. Вісіки грілю. Раз, два, три. Ну да. Бесідка, зараз покажу вам тут даже, як можна було приїхати, він день народження зробити, да? На цій. І на палатках тут поспати. Да? Все нам дуже сподобалось, я не знаю, сьогодні дуже приємний для нас день. Все те, що ми хотіли. Класно. Дуже раді. Ходимо по території, нам треба в ліс пройти, подивитися, де там можна сфоткатися буде. Сумнівала. Прикольно, тут, до речі, можна на ці, на намети. Гамаки. Класна тут територія. Так, тут такий мостик. Біля нього можна фоточку було б якусь зробити. Класно, що тут зроблено, що як, наприклад, з палатками, що там піде дахом все, знаєш? Так. Йдемо туди дивитись. Так, прийшли. Тут такий лісок. Посадочка. Тут можна було прикольно сфоткатися. Що там далі, зараз подивимося. Ми за сьогодні все рішили. Представляєте, сьогодні теж плаття куплю. Я дійсусь. Як ти купиш самі я. Коротше, ми за сьогодні все рішили побігати. Вирішили сходити, у нас тут в Марангово є весільний салон. Подивитися, що взагалі, які ціни і що тут є. Мені кажеться, що такі тут ціни, що ми зараз в шоці будемо. П'янчити сильно. Йо. Клапки пасую. Багато так. Ні, ну, не зле, але... Ну, ти ж повіділа, що навіть не здобре. Ну, так, ну, не зле. Але так, воно тут і грижі. Так, грижі? Так? Повім так, як там, де апаса високим кисе. Ага, теж гризав, так? Ні. Тобі апаса так, як на ніду. Тобто, мені це такі враження. То мені подобається, вже так можна. Пим, пим, пим. Тобто, де чи вас таких ваянців матеріалів вшить? Ні, ну не є зле. А не, чи там до моїм стик, до моїх татуажів, до того, чи ти... Залежно, як пані хоче, чи пані хоче її виекспонувати, чи є більше прикрить, бо тоді можна... Ні. Це так, вже на 100%. Тут є гарнітурок. Зі спогнями я Thank you.
Tutaj się nie pracuje, nie? A to tak, ale fajnie. Niech pani przytrzyma. No fajnie, ale mówię, z moimi tatuażami to te takie. Tak, bardzo fajnie to wygląda. Mhm. Jo, ładnie. No, dobra. Всем привет. 23 червня. Вышла с массажа. Сьогодні не так було боляче, але я не знаю, він на якісь чи нервові закінчення якісь натискає, чи на якісь м'язи на мишці. Це дуже боляче. Ну що, записала ще на один раз в вівторок. На 16-ту, до речі, вівторок великий день народження. Лечу, трошки спізнююся в салон. Вчора домовилися, що сьогодні принесу задаток і перша примірка. Вона малася щось там трошечки підшити. Подивимося, щось шила чи ні. Якщо ні, то задаток просто віддати треба. От лечу, трошки запізнююся з масажа. Вийшла, помірялася трошки, накинула. Я ніколи в мене такого не було, щоб на мене спеціально щось шили. Ну хоч раз в житті то має бути, а можливо і не раз. Баді, їсти не дають? 5 ранку. Їсти не дають в 5 утра, що ти картошку вкрав? Злодій. Поки я відкрила дверці, витягнула мусор. Він, диви, картошку вкрав. Голодний, ну да ж, їсти нема. Корм за 200 злотих купляємо, він картошку краде з відра. Ну да, звісно ж. Угу. Задовольний. Смачно, баді? Звісно, що смачно. Який корм за 200 злотих? Тому що тобі картоплю за злотий 30 куплять. Довольний. О, добре. Уже не так ліє, повертаємося додому. Так тільки шалило, що нічого видно не було.
народження. Я украсила їй торт. Дуже гарно вийшло. Подобається. Подобається, як вийшло. Вопрос в тому, як її вітають. Так як Коля мій ще на роботі. Я прийшла раніше, бо у мене був масаж. Прикрасила торт, купила квіти для Ельки. Еля святкує своє день народження в суботу. В суботу, неділю, а і в п'ятницю ми їдемо на палатки. Там, де ми були вже, їдемо на палатки на 3 дні. Ми їй купили подарунок, який вона мусить використати в четвер. Такий тортик у мене вийшов. Подобається. Зараз вам ще покажу, які я квітки зробила для Елі. Чому зробила, говорю, бо я їх купила в продуктовому магазині і сама склала букет. Гарний вийшов. Такі квіточки вийшли. Гарні. Теж подобається. Думаю, їй теж сподобається. Баді наблюдає. Умраження! Того я хотіла, щоб сьогодні. Я б могла завтра тобі це віддати, звісно, це головний презент тобі. Це теж. Тільки я не знаю, як ти будеш, то, звісно. А, це для малої. Мамі ж презенти і, нюні презенти. Я взагалі ж тобі казала, не купляй торто. Йдемо. Мати уговорила. Ну, звісно, півасик тянеться. Коля не захотів, бо тільки з роботи. Іде з псом гуляти. Каже, що вже тоді на палатках в п'ятницю буде гелити. А я, звісно, залюбую двір. Куди випить, туди йо. Ні, це вдавай, Такими кусманчиками. Да, добре, це хорошо. Та ріжеться, бо він, мабуть, пропитався, добре. Зараз. Давай, мені це тут. Так, що там в розрізі? Солодкий стіл тут. Ну. Так, добре. Прийшли привітати чудово. П'ятницю продовження. П'ятницю продовження! Як ти виросла, ти зразу попісяла. Ой-ой, попісяла. Але ти виросла. А ну, вставай. Ой-ой, тікай. Чекай. Ти, Боня. Ну ти попісяла. Ой-ой-ой, яка ти виросла вже. І чого собі? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти. Ти писиха. Ти, Боня. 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 Ой. Ти, Бонька. Бонька. Ой, ти граця. Нінька, манюнька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боня. Ой-ой-ой. За гуші виросли. Ой-ой-ой. Таку пізику. Боня, така маленька пісня. Бонечка. Бачив би баді, він би ревнував би. Ой. Боня. Скака. Боня. Ой, ти гризуха. Люблю собак страшне. Западлю. Торти
печете такі, що ой-ой-ой. Торти є, тут солодкі стіни. Гатушки. Гатушки є, мама є, взагалі.